Тим часом дніпряни, аби як наполухав густий чорний дим, який раптово став підніматись над містом. Ті, хто знаходився ближче до ймовірного осередку, стали наперебій телефонувати надзвичайникам. Через різні дані щодо адреси, де сталося займання, пожежникам довелося деякий час шукати місце надзвичайної ситуації. З'ясували, що пожежа виникла на одному із міських підприємств із переробки пластикових відходів. Там на території 400 квадратних метрів спалахнула сировина. Утім, оперативно гасити займання вогнеборцям деякий час не вдавалось. Проїзд екстреним службам на територію заблокував сторож підприємства. Спершу він просто перекрив для всіх в'їзд, а потім і того більше став трощити патрульний автомобіль. Чоловіка відразу затримали. За словами правоохоронців, порушник був під впливом алкоголю. Причини займання поки що невідомі.